вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Традиційно у цій порі розпочинаємо перший блок програми «Столиця». Традиційно актуальні теми, поважні гості. Я радий вітати у нашій студії Олексій Мушак, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Доброго вечора. А також Дмитро Разумков, політичний експерт. Пане Дмитре, мої вітання. Отже, будемо говорити ось про що. Мова піде і про нові санкції Сполучених Штатів Америки проти Російської Федерації. Також поговоримо і про зону вільної торгівлі України з Канадою. Відсьогодні розпочала діяти. І згадаємо також міністра фінансів пана Данилюка. Власне, Генеральна прокуратура підозрює його в ухиленні від сплати податків. Можливо, ось з цього розпочнемо, але за хвилину до ефіру ось ми згадали пана Полякова, пана Розенблата. Звичайно, вже було багато сказано, утім, як бачимо, у Полякова своя позиція, він браслети не одягає, паспорти не здає, не надто турбується за гроші, а там, здається, 304 тисячі. Утім, пан Розенблат все виконав. І... Ну, все здав, він 7 мільйонів заставив вніс, всі паспорта, які були написані в рішенні судовому, здав, і браслет одягнув, і насправді, кажу, що в мене був великий досвід боротьби проти Литвина. У 2012 році проти мене, каже, було 12 кримінальних справ відкрито. Тому зараз, якби, теж він хоче. Але насправді, це дивіться, це ж ще раз каже, що депутатська недоторканність, про яку так кажуть, її просто треба коректно називати. Спеціальна процедура притягнення до відповідальності. Якщо правоохоронні органи нормально працюють, то з цим проблем немає. А якщо вони там не працюють нормально, то тоді це дійсно виникає проблеми і відчуття, що запит на справедливість, він не є реалізованим. Також коротко. Ось так, пане Дмитре, як ви гадаєте, ось, до речі, наскільки тут важлива увага з боку засобів масової інформації, тому що підігрівання ось цих тем, воно складається таке враження, що це найбільша, не скажу так, проблема, а найактуальніша тема для обговорення взагалі в країні. Можливо, не варто було б засобам масової інформації настільки детально, ретельно і скрупульозно за цим стежити. Є відповідні правоохоронні органи. Будь ласка, ну, потім по факту. Во-первых, не зря называют журналистику четвертой властью. Это раз. Во-вторых, наверное, благодаря в том числе, если не в первую очередь, работе именно журналистов, у нас и следственные действия часто происходят, и не затирают те или иные уголовные дела, не забывают и потом благополучно не закрывают. Я позволю себе не согласиться по поводу депутатской неприкосновенности. К сожалению, в Украине это действительно неприкосновенность, потому что если во многих европейских странах и других государствах мира есть ограниченный депутатский иммунитет, то в Украине это именно неприкосновенность. И я считаю, что эта штука порочная по одной простой причине, потому что мы видели прецеденты и с Онищенко, мы видели прецеденты и с Клюевым, когда именно благодаря тому, что у тех или иных личностей есть депутатский иммунитет, они благополучно, в кавычках, избежали как уголовного преследования, так и законного наказания, если такое принял бы решение суд. Теперь, что касаемо самого Розенблата или Полякова. Да, действительно, по Розенблату гораздо меньше вопросов сегодня, потому что он, вернее, даже не он, а семья, насколько я помню, внесла залог в 7 миллионов гривен. То по Полякову ситуация кардинально другая. Мы наблюдаем абсолютный нигилизм народного избранника по отношению к суду Украины, потому что это именно судебное решение, это не решение Генеральной прокуратуры, это не решение НАБУ или САП, это решение суда Украины именем Украины. Поэтому если мы не соглашаемся с этим решением, мы идем на апелляцию. Но пока другого решения нет или предыдущее не было приостановлено, то будь то народный депутат, министр, президент или мы с вами должны исполнять то рішення суду, яке є. Ми сьогодні бачимо, що цього не відбувається. Є у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Прошу, будь ласка, слухаємо. Вітаю вас. Ви в прямому ефірі. Будь ласка, ставте своє запитання. Ну що ж, давайте телефонуйте. Доброго вечора. А, так, прошу. В мене такі два риторичні питання. Скажіть, будь ласка, в нашій Конституції написано, що всі перед Конституцією рівні. То чому є рівні і є рівніші? Я маю на увазі депутатів. У всіх нема неприкосновенності, а в депутатів є. Це перше питання. І друге питання.
Ось на днях президент Росії, ну саме пан, у мене на язик не поворачується сказати, Путін підписав указ, що він саме всім мешканцям в Криму списує борги перед українськими банками. В зв'язку з цим таке питання, а чому Порошенко не може всім українцям списати борги перед російськими банками? Дякую. Почули вас. Я, до речі, думав, що наш глядач скаже про спрощену процедуру отримання громадянства. Да, дивіться, дуже коротко тоді відповім. Перше, з приводу депутатської недоторканності. Або недоторканості. Я тут дозволю не погодитися з тим, що якось вони, депутатська недоторканність дозволяє там пропетляти все інше. Я хочу нагадати вам про одеського міліціонера, голову міліції Фуджиджи. Якби йому, в нього не було депутатської недоторканності, але насправді, використовуючи в тому числі прогалини правоохоронних органів, абсолютно нормально виїхав в іншу країну, отримав зараз російське громадянство, і це йому не завадило. При приводу того, чи повинні бути депутатська недоторканність, чи не повинна бути. Вона повинна бути, вона насправді є всюди. Я зараз поясню, чому вона повинна бути. По одній простій причині, тому що суспільство наділяє народних депутатів вирішувати надзвичайно велику кількість питань. Наприклад, назначати голову СБУ, назначати генерального прокурора, назначати голову Національного банку, приймати рішення по бюджету, приймати рішення по податкам. І насправді це ж є нормальна процедура, якщо є великі зобов'язання і є великі повноваження, і відповідно народний депутат впливає або на ту чи іншу позицію, для того, щоб убезпечити народного обранця від тиску, ну, наприклад, правоохоронних органів, це є всюди, це не є українське ноу-хау. Він має якийсь рівень імунітету більше, ніж, наприклад, рівень там простого громадянина. Це є. Точно ж так, як, наприклад, пожежний або ще хтось інший, він має інший соціальний статус, інші соціальні гарантії, ніж, наприклад, там громадян, який, ну, умовно кажучи, сидить за комп'ютером і пише програму. Це є нормально. Інше питання, що в українській туди погоджується з колегою, ну, опонентом чи колегою, про те, що в Україні є абсолютно ця депутатська недоторканність, треба її робити, насправді там обсяг її скорочувати. І тут теж є консенсус, що насправді там є такі рішення, що коли народного депутата, наприклад, він на місці злочину його арештують, не потрібно рішення Верховної Ради. Тобто речі, які зв'язані з кримінальними статтями, умовно кажучи, побив кого-то, вбивство, ще якісь такі речі, вони не повинні мати. Ну, для цього не потрібно отримувати якусь згоду Верховної Ради на арешт чи притягнення до відповідальності. Але там є вже інші якісь речі, які вже зв'язані більше з там політичною діяльністю. Бо розумієте, так же ж можна сказати, що, умовно кажучи, по відношенню до кожного народного депутата, що він там щось неправильно сказав, когось образив, ще щось там відбулося. Кримінальна справа відкривається, і насправді тоді ви будете мати і генеральних прокурорів. Ну і насправді тоді вже питання, що розподілення бюджету буде тотально на користь силових органів. В принципі, зараз воно так відбувається, да, через інші причини. Якщо ви подивитеся насправді, чому блокували Верховну Раду і які там події відбулися, там, крім зняття депутатської недоторканності, в тому числі було голосування за бюджет. В тому числі там були великі зміни на користь, в тому числі силових органів. Але це ми там вже не будемо пов'язувати, чому Азов, який є там в тому, ну, Азов, який є в тому числі підрозділ МВС, чому він в той момент, коли для МВС треба було виділяти чи не виділяти велику суму коштів, блокував Верховну Раду під егідою, що треба зняти депутатську недоторканність у Михайла Добкіна. Це ми якби залишимо на потім. Зрозуміло. Пане Дмитре, стосовно... І по російським банкам. Дивіться, на жаль, проблема ж в чому, що російський Сбербанк – це і український банк, він зареєстрований за українським законодавством. І проблематика в тому, що насправді, і це трагедія українців, що власники російських банків більш відповідально підходять до своїх клієнтів, ніж власники українських банків. Бо на початку, це трагедія реально, бо на початку кризи Приватбанк, який є українським банком тотально, він гроші брав у держави і, по суті, їх потім виводив з України. А російський банк, російський Сбербанк, він не отримував рефінансування від НБУ, але залучав кошти з Росії для того, щоб підтримувати свій капітал. Тому, якщо і пан президент може прийняти рішення, це, по суті, заборонити одному українському банку, да, просити про повернення на кредитів
у громадян України. Фактично України. Його ліквідувати. Ліквідувати. Це не є правильний шлях. Пане Дмитре, по Данилюку, власне, Генпрокуратура підозрює його в ухиленні від сплати податків. Сьогодні, до речі, він на сторінці у Фейсбук написав, що збирається подати скаргу на суддю, який доручив Державній фіскальній службі його перевірити. Теж, знаєте, нагадує початок нового знову ж таки телесеріалу і ЗМІ серіалу. Тепер вже Данилюк фігурує. Звичайно, давати якісь прогнози справа невдячна, особливо що стосується спорту, там коментар або прогноз на матчі, якесь спортивне дійство, це спортсмен може застосувати фізичну силу, коли його запитуєш. Утім, хотілося почути не прогноз, а вашої думки стосовно цієї ситуації. Ну, во-первых, Луценко такие действия анонсировал заранее. Шла речь о том, что это будет по отношению к действующим и предыдущим министрам. Опять же, если мы вспомним пресловутую депутатскую неприкосновенность для министров, на которых лежит не меньшая ответственность, такого иммунитета нет, точно так же, как на журналистах, давление на которых часто осуществляется. Но что касаемо самого Данилюка, действительно, если это подтвердится, то это очень серьезный прецедент. И это будет продолжение, по крайней мере, в хорошем смысле сериала борьбы с коррупцией. Единственное, чего мне не хватает в действиях генерального прокурора, в действиях генеральной прокуратуры, САП, НАБУ, это то, что у нас происходят красивые, действительно часто там пафосные мероприятия с задержанием, с проведением следственных действий, а потом все уголовные дела, они умирают. Умирают или в стенах генпрокуратуры и САП, или же они умирают в судах за счет того, что, к сожалению, на сегодняшний момент мы вынуждены признавать, что адвокатский корпус работает более эффективно, нежели прокурорский корпус. И мы это уже не раз наблюдали по ряду резонансных дел, в том числе и по делу Мартыненко, где адвокаты его были на голову выше, нежели работники прокуратуры. Я думаю, что это все временно, и через какой-то промежуток времени все-таки научится работать более качественно, собирать доказательную базу, и мы будем видеть уже завершенные уголовные дела, которые будут получать соответствующую оценку в судах. Но для этого нам еще нужна реформа судов. Угу. Але без реформы судів судової системи, чи можливо, що покращиться робота? Тому що критика на адресу і Генеральної прокуратури, і САП, і НАБУ, можна почути її щодня. І з кожним днем вона все гостріша і жорсткіша стає. Действительно, это объективная реальность, но полностью валить все на САП, НАБУ и Генпрокуратуру, наверное, тоже не приходится. К сожалению, по реформе судов сделано очень мало, всячески она откладывается на потом. Сегодня в обществе существует миф о том, что нужно создавать, на мой взгляд, миф, что нужно создавать антикоррупционные суды. По заявлению того же Луценко, на это уйдет 2 года, если я не ошибаюсь. Антиолигархический суд треба створити. Да, тогда давайте там по профессиям суды создавать. И опять же, возвращаясь к Конституции, у нас все равны перед законом. Почему кто-то должен там отстаивать свои интересы в Соломенском или Печерском суде, а кто-то будет отстаивать перед специализированным антикоррупционным судом. Надо проводить реформу и приводить судебную ветвь власти к єдиному знаменателю, в котором будет ключевым пунктом закон. Пане Олексію, ваша думка стосовно Даниленка і ось цієї... Данилюка. Перепрошую, Данилюка і підозри в несплаті податків. Що, Даниленко на підході, да? Залишилося. Ну, дивіться, ви так скажете, а там дивляться, ага, значить треба по Даниленку прийти. Дуже коротко. Перше, я би насправді говорив про те, що треба підвести якусь риску. Хочемо ми цього чи не хочемо, справедливо, несправедливо, але якийсь період історії України всі були в тіні, умовно кажучи, чи на півтіні. І зараз оця ситуація, коли насправді там більшість бізнесу і більшість, в тому числі, колишніх політиків, вони були в тіні, це дозволяє там той чи інший спосіб не маніпулювати, але впливати. Треба підвести риску, провести нульову декларацію. Якби ті, хто дати можливість чесному бізнесу, який наразі чесний, сплатити податки, які він не сплатив за попередній період.
значить, громадянам України підвести риску і сказати, це ми далі не чіпаємо. Але якщо ми вирішили, що ви порушили в минулому і не сказали, що ви порушили, не сплатили там якийсь відсоток, 5, 10, 20, це окрема історія, дискусія, то ми вас б'ємо. А ні, то якби якщо ви сплатили, то питань немає. І це я б хотів сказати, що це не стосується насправді корупційних доходів. Це стосується доходів, які вони які були отримані в результаті господарської діяльності. І там не сплачено податки. Хочу нагадати, що у нас справді ще там 3 роки тому назад у нас було поставлено на поток і, по суті, на план, скільки повинно грошей пройти через конвертаційні центри. Хоча при часах Януковича у податковій стояв план, що скільки грошей повинно там перейти в готівку і скільки на цьому повинно заробити там окремі так звані сертифіковані площадки. До речі, треба надати належне, коли кажуть, що не борються з корупцією, так насправді це ж сертифіковані площадки вбиті. Питання переводу, ухилення від податків, воно то зараз уже там вирішується і значно вирішується. Тому по Данилюку, це насправді може стосуватися кожного. Там по Луценку так кажуть. Насправді, якщо ми візьмемо голову НАБУ Артема Ситника, то секундочку, в нього в 13-му році, перед тим, як він подавав заяву, чи 14, якщо не помиляюся, в 14-му році, він отримав офіційний доход 14 тисяч гривень. Ну, це 2 тисячі гривень в місяць. Він там жив, умовно кажучи, на рівні такого молодшого спеціаліста десь там. І ця людина очолює НАБУ і бореться з мільярдною корупцією. Да? Насправді, я не здивуюся, якщо через деякий момент по Ситнику виявиться, що він також якби щось там десь не сплатив. Так, сам Поляков, ми вже згадували, він теж заявляв, що у нього є така якась просто вражаюча інформація. Мені показав. Ну, я думаю, що це, що... Це гра слів. Ісус Христос вже сказав, що все таємно стане явним, чи це написано, умовно кажучи. Рано чи пізно це буде, тому я вважаю, що абсолютно нормальним, якщо там не розбиратися в проблематиці, а запропонувати рішення, точніше, якщо розбиратися в проблематиці і запропонувати рішення, не просто там дискусію якусь робити. Треба робити нульову декларацію, підводити якусь риску, бо так ми дійдемо до всього, до будь-кого. І насправді я не здивуюсь, якщо взяти, то кожного громадянина, не кожного, 99% громадян України мали якісь проблеми з податковими органами. Не тому, що вони були погані, а в тому числі тому, що податкова вона працювала таким чином, що не хотілося навіть туди йти і щось вирішити. Я ж пам'ятаю ці черги, там в темних коридорах, коли ти до інспектора повинен потрапити, був там по прізвищам, інспектора були по прізвищам. Я там на прізвище М я стояв, якби там 2 години чекав, щоб отримати консультацію. Я так думав, нащо мені оце 2 години стояти, півдня стояти і отримувати консультацію? Бог з ним, заплачу колись там уже штраф. Да? Але це ж сервісну функцію повинна держава і податкова в першу чергу робити, а не таку, якби з дубінки ходити, когось бити. Тому... Дзвіночок, є у нас, доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір, Анатолій, говорю. Будь ласка. Тільки що ви сказали, що адвокати краще працюють, ніж судова система. Чи не тому, що серед адвокатів не було переатестації, вони залишилися в тому складі, якому були, краще працюють. Дякую. Почули вас, пане Дмитро. Речь шла не о судебной системе, о работе прокуратуры. На самом деле, правоохранительная система еще далеко не дореформирована. Реформа сегодня только происходит. К сожалению, она идет медленно. Далеко не все так гладко, как нам бы хотелось. Мне многое тоже, например, не нравится. Потому что многих хороших специалистов, и в том числе порядочных, они не смогли пройти переаттестацию. Но я думаю, что рано или поздно это устаканится. И в том числе это негативно отразилось на раскрываемости, которая сегодня существует, и росте преступности. Что касаемо реформы патрульной полиции, я считаю, что это успех. Да, есть определенные нюансы, но тем не менее. Это можно считать одной из более-менее завершенных реформ. Я б хотів також відповісти пану Анатолію з Броварів. З приводу Мартиненка, давайте знову ж таки розберемося. Там же ж історія була така. Він відмовився від депутатського мандату. Да. Депутатської недоторканності у нього не було. Да? Рік, насправді, просто чому адвокати по Мартиненку спрацювали краще, ніж правоохоронні органи? Справді, рік після того, як він здав мандат, з ним не проводилися активні слідчі дії. Там навіть було рішення відповідне суду, яке через апеляцію відмінили. Тому там не допрацювало НАБУ. А дивіться, треба чітко розуміти, що адвокат отримує за свої послуги досить значні гонорари. Їм протистоять правоохоронні органи, які, на жаль, якби суспільство наразі поки що не готове, і з цим треба працювати, отримують зменшену фінансову офіційну мотивацію. Відповідно, коли ви маєте професіоналів з великою фінансовою мотивацією, і, умовно кажучи, людей, яких вдалося набрати на таку, яку вона є, зарплату, ви будете отримувати такі результати.
результат, як з Мартинка. Почекайте, ви сказали, даруйте, що суспільство не готове до чого? До того, що спеціаліст в Генеральній прокуратурі отримував... В будь-яких державних органах, насправді, дивіться, спеціаліст... Отримував серйозну, достойну зарплату? Він повинен отримувати на рівні ринку. Як є? От якщо адвокат заробляє, умовно кажучи, там, 1000 гривень в день, да? Чи там скільки? Да. От хороший спеціаліст повинен, ну, 800 заробляти в день. Ну, це означає, там, умовно кажучи. І то, да. Угу. Да. Тобто, во-первых, должно бути на нормальному рівні. Дивіться, просто треба розуміти, навіщо це. Не тому, що, якби, там, треба правоохоронних органів кормити і все інше. А тому, що, ну, насправді, ми повинні створити такі умови, щоб у них обличчя не поверталося в сторону. І суспільство, це стосується в тому числі народних депутатів, міністрів. Міністр не повинен отримати 30 тисяч гривень, як би, як не скажу крамоло. Міністр отримати повинен, ну, там, порядка 10 тисяч доларів, це 200-300 тисяч гривень. Так, а чому суспільство не готове? Мені здається, якщо людям правильно пояснити, що... Не готове. От хороша зарплата, але паралельно з цим дійсно відповідальність. Ось від цієї відповідальності відсутність немає. Я вам відповім на це питання, скажуть, все одно будуть красти, тому давайте їм платити менше. І вони все одно будуть красти. Це ж розуміти, і тут треба розуміти, що підвищена фінансова офіційна мотивація – це є просто шанс, це не є гарантія. Тому що ми дуже сильно, ну, насправді, довго це питання не вирішували. І ми, ну, вимили професіоналів з державного управління. І зараз вже проблема така, наприклад, після Майдану досить таки багато молоді зайшло в державне управління, а зараз ніхто не хоче заходити, бо офіційна зарплата маленька. Значить, критерії і там антикорупційні умови, ну, умовно кажучи, я там постійно заповнюю якісь там декларації, відповідаю на питання, що там це, кожен мій там, наприклад, я там буду їхати відпочивати, да? Я декларую, за скільки моя поїздка пішла. Якщо я щось там купив, я повинен задекларувати, що я купив. Да? Не всі насправді до цього готові. І таким чином у нас виходить, що державне управління зараз, ідуть люди, ну, умовно кажучи, там не то, що з аферистичними схильностями, але от такі умови, коли низька заробітна плата, великі повноваження, нуль відповідальності, воно стимулює, що туди заходять люди з, ну, скажімо так, з низькою патріотичною відповідальністю, які живуть по принципу «буду красти менше», ділитися більше, і мене пронесет. Зрозуміло. Пане Дмитре, як ви гадаєте, готове суспільство сприймати? Ну, во-первых, якщо можна буквально пару слов по поводу нульових декларацій, я дійсно з цим согласен, що нульове декларування потрібно було б провести. Єдине, це можна було б робити і для госслужащих, коли вони йдуть на госслужбу. Тобто, на самом деле, не зовсім зрозуміло, як по нульку, по яким годам є претензії у Генеральної прокуратури. Якщо це до того, як він став міністром, то тут дійсно є момент... Можна пояснити, в нього будинок п'ятиповерховий. І позашляховик. Ну, позашляховик ТК. Ну, просто він задекларував він це чи ні. Якщо він це не показав, тоді виникає питання. А для людини, який успішно йде на госслужбу, на мій взгляд, нічого зазорного в тому, що у нього є хороший достаток за плечами, ні. Тепер, що стосується високих заробітних плат, абсолютно согласен, зарплати повинні бути високі, должен быть жесткий контроль, и помимо того, что это должна быть мотивация, это реальная конкуренция на рынке. Человек с хорошим образованием, знаниями, с опытами, он сегодня не пойдет на госслужбу, даже если он очень хочет работать на благо своего государства. Потому что ему нужно платить коммуналку, которая не маленькая, содержать семью, заправить машину. И понимая все это, взвешивая все за и против, он проще пойдет в частный сектор и будет зарабатывать себе этот финансовый ресурс, нежели пойдет работать на государство, с учетом того, что действительно сегодня по ряду аспектов, наверное, вот эти даже антикоррупционные механизмы, они, ну, зашкаливают. То есть они не доходят до верхов, а вот среднее и нижнее, да, среднее и нижнее звено, они очень сильно страдают. Еще есть звеночек у нас. Доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Будь ласка, ваше запитання, слухаємо вас. Доброго вечора. Так, прошу. С вами говорит Людмила, киевлянка. Вот я 30... Моє запитання таке. Моє запитання следующего порядка. Я проработала 36 лет. И когда мне рассказывают, что образование должно быть хорошее, образование у меня прекрасное. Я закончила Московский авиационный институт и проработала на авиацию, космонавтику, да?
И мне сейчас рассказывают, что вот прекрасное образование должен получать 230-250 тысяч гривен. Вот я 36 лет пропахала на нашу экономику инженером первой категории и заработала 1900 гривен, вы понимаете? И когда мне министр финансов рассказывает, что мне ему нечем поднять, минималку поднимают, а я с этими деньгами должна прожить, понимаете? А ему надо жить на 250 тысяч гривен. Мое сознание человека немножечко, или оно не смещено. Дивіться, можна, пані Людмила, а можна питання зворотнє? А скільки ви вважаєте адекватною заробітною платнею для міністра, народного депутата і, наприклад, там президента? Пані Людмила, ви нас чуєте? Пані Людмило. Я вважаю, що неадекватно, проработав 36 лет. Алло, я вважаю, що проработав 36 лет на нашу українську економіку, я 1900 получаю... Зрозуміло, дивіться, ви кажете, що 250 тисяч, ну, це, звісно, неадекватна якась ціна. А скільки ви дали заробітну плату депутату, міністру? Так скільки має отримати міністр фінансів? Ну, скільки? Неадекватно, ви розумієте? Ну, скільки він повинен отримувати? Денег нет, мені підняти пенсію. Добре, дякуємо за дзвінок, рухаємося далі. Ну, давайте... Можна на це, пані Людмила? Але дуже коротко, бо ще є... Дивіться, насправді ситуація, коли ви, пані Людмила, 36 років пропрацювали на престижній роботі і насправді маєте низьку пенсію, вона є абсолютним наслідком того, що пенсійним фондом і іншими державними установами, які генерують кошти, управляли люди, ну, не до кінця професіональні. І люди, які професіональні, ними не управляли. В тому числі, тому що вони не хотіли йти на роботу, де є низька легальна фінансова мотивація, а де треба гроші заробляти по-іншому. От і це є наслідком прямим. Єдине, що він розтягнутий в періоді, але ви на своїх 36 роках роботи можете це відчути. Що ж, рухаємося далі. Між Україною та Канадою опівночі почала діяти зона вільної торгівлі. Власне, Канада з 1 серпня відкрила для українців 98% свого ринку. Здавалося б, так? Хороша інформація, хороші цифри. Менше з тим звучить і наступні теж цифри, що скасування українського мита на канадські товари призведе до втрати для держбюджету на 1 200 000 доларів у перший рік дії угоди. Але потім все має, власне, стабілізуватися і лише бути позитив. Ваша думка, пане Дмитре, ось наскільки важливий був такий крок і, власне, зона вільної торгівлі з Канадою, наскільки важливий є для України і які перспективи це відкриває для українських товарів? Ну, якщо ми сьогодні ведемо річ про 1,2 мільйона, то це не настільки серйозні потери для української економіки. На самом деле, вопрос об зоні свободної торгівлі з Канадою, він же не тільки економічний, он еще и политический. Это признание, дополнительное признание нашего государства на международном уровне. Я, если честно, являюсь определенным скептиком с экономической точки зрения, что там будут серьезные прорывы в наших взаимоотношениях с Канадой, именно в финансовом плане. Но с учетом того, что в Канаде одна из наибольших диаспор украинских, то, что Канада является одним из серьезных партнеров Украины на международной арене, и с учетом всех тех плюсов, которые мы можем получить от зоны свободной торговли, я ще раз повторюсь, вот этот фінансовий демотиватор, он не является ключевым. Ну, а власне, це все одно на перспективу. Да. І відчуємо ми вже в майбутньому. І опять же, давайте будемо исходить из того, що ми відкриваємо для себе нові ринки, якщо ми двигаемся в Европу, то в дальнейшем у нас стратегическими партнерами должны становиться, ну, скажем так, взаимоотношения с нашими стратегическими партнерами, это страны Северной и, возможно, Южной Америки. Зрозуміло. Прошу, пане Олексію. Дуже коротко дивіться. Значить, поки що у нас торгівля з Канадою, вона досить слабенька. Якщо не помиляюся, 19,3 мільйони – це експорт України в цьому році в Канаду. Я був недавно в Канаді, спілкувався. Так, дійсно, там є надзвичайно сильне проамериканське лобі. Щоб ви розуміли, в парламенті Канади спеціально змінили розуміння регламенту,
або щоб можна було приходити в вишиванках. День вишиванки, приходити в парламент канадський вишиванці. Там дійсно всі приходять, навіть Трюдо одягається прем'єр-міністр Канади, він одягає вишиванку. Там змінили регламент задля того, бо треба по регламенту було приходити в галстуку і піджаку, і в сороці. Там. Вони змінили, ну, не змінили, а переосмислили регламент, що вишиванка – це є, ну, такий якби спеціально комбінований одяг, і що от, оця вишивка – це як галстук. Да? І тому вони можуть це приходити. Дивіться, там є дійсно наші можливості великі. Перш за все, це зв'язано з авіацією. Зараз Канада активно освоює арктичний шельф. І оскільки у нас є там потепління і зменшення льоду, то через деякий час це буде морський шлях. І якби там знадобляться українські, насправді, ани, які можуть сідати на будь-якій території, там, на льоду, на всьому іншому. От там є наша перспектива якихось глобальних проривів зараз дійсно від цієї зони вільної торгівлі очікувати не варто, але на перспективу є серйозний інтерес аграрного бізнесу Канади до України, бо Канада є один з лідерів світового аграрного бізнесу, і там, до речі, багато українців займаються аграрним бізнесом. І, відповідно, вони свої напрацювання, наприклад, там, насіння, яке вони вирощують для того, щоб засіювати його тут, технології, які є, вони готові впроваджувати в Україні. Ми, коли там були, зустрічалися з канадською компанією Civita, ну, от вона готова тут будувати завод по переробці сої, для того, щоб потім її, ну, надавати сюди свої сімена, насіння, тут його вирощувати, далі побудувати завод соєвий, переробляти це і експортувати в ЄС. Ну, відповідно... Зрозуміло, дві хвилинки залишається до закінчення, і по хвилині ваші думки стосовно санкцій теж обговорюються досить таки активно Сполучених Штатів проти Російської Федерації. Хтось вбачає, звичайно, позитив і зрозуміло, чому для України, а хтось трішки ширше, глобальніше дивиться і розуміє, що Сполучені Штати насамперед, прикриваючись певним чином Україною, вирішують свої насамперед запитання в цих справах. Економічних, і то є правдою. Ми видимо определенную реакцію, достаточно жорстку реакцію Європейського Союзу. Ну, давайте исходить із національних інтересів. Якщо ми говоримо про інтереси нашого государства, то антиросійські санкції, які приймаються, вже прийняті фактично Сполученими Штатами Америки, это однозначный плюс. Это показатель позиции Соединенных Штатов по отношению к тому, что происходит в Украине в очередной раз. Б, это в том числе и финансовая поддержка, потому что 250 миллионов выделяется на противодействие российским действиям, скажем так, и 30 миллионов на создание энергобезопасности Украины. Ну и по многим-многим другим аспектам, просто времени уже мало, это однозначный плюс. И, скажем так, таких полномасштабных и серьезных санкций по отношению к Российской Федерации со стороны Соединенных Штатов пока не было. Зрозуміло, пане Олексію, будь ласка, чи погоджуєтесь? Давайте ж поясню, чому ці санкції настільки важливі і чому всі їх обговорюють. Тому що там, насправді, ці санкції на 10-20 років зроблені. Тому що президент одномоментно не може їх відмінити. Для цього треба буде рішення двох законодавчих Сенату і Конгресу. Це означає, що це на 20 років для того, щоб відмінити санкції. Для України в короткостроковій перспективі це є добре, ну, бо ми ослаблюємо Росію, але в, там, навіть на 3-5 років це для нас вже стає великою проблемою, бо ми будемо осю, по суті, ми зараз є осю боротьби проти світового зла. Чи ще ми є цим острієм боротьби проти осі світового зла. Да, і в санкціях перше вказано Росія, Іран, Північна Корея. Це означає, що от Україна буде зоною турбулентності боротьби між Росією і Штатами, і ми до цього повинні бути готові. Для нас, до строкової перспективи, це є більша проблема, тому що, знову ж таки, ми тут будемо, тут буде дестабілізація велика, спроба великої дестабілізації. Але ми повинні з цим жити і розуміти, що отак от і, відповідно, єдиний шлях – це, в першу чергу, розвивати свою економіку, ставати економічно сильнішими. Бо без цього, насправді, будь-яке зовнішнє протистояння з Росією не виграти, це раз. А друге, ми постійно, якби, те, що зараз відбувається, що ми не в змозі, по суті, прокормити свій український народ без зовнішньої фінансової підтримки, це буде означати, що ми будемо дуже залежні. Ну що ж, будемо ставити на цьому крапку. Дякую, що завітали. Дякую. До нас за участь у програмі. Глядачам нагадаю, що гостями студії були Олексій Мушак, народний депутат України, та Дмитро Разумков, політичний експерт. Зараз невеличка рекламна пауза, далі обговорюємо інші теми, не менш важливі. Залишайтеся з нами.